ми вже повертаємось до вас і не самі, а з гостями цікавими сьогодні. Це Ольга Павлова, керівник громадської організації «Щасливі діти», і Людмила Сюзева, менеджер проєктів цієї ж самої організації. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, рідко, коли в такий ранній час до нас гості на приходять позитиві, на такому позитиві, таке відчуття, що ви ще о 4-й ранку прокинули. А ще їхали з ужгороді. О 5-й, але у нас просто є секрет, ми позитив не вимикаємо. Тому його не треба вмикати. Та вам спати важко, напевно. Ні, ми просто спимо на позитиві. А чи завжди ви такі були, чи навчилися, самі привчилися завжди бути на позитиві? Це, мабуть, досвід. Ну і знову ж таки, наша діяльність, оскільки ми працюємо якби з дітьми, діти – це завжди позитив, це завжди якісь такі позитивні емоції, і вони завжди такі щирі, і тому от якось вона десь так от виходить, що в нас ми заряджаємося таким позитивом. Вони нас наповнюють. Ось ви в нас уже не вперше, і цього разу завітали також із цікавими проектами. Давайте одразу про них і поговоримо. Проєктів дійсно багато, і ми між собою з Людою говоримо про те, що в нас скажений грудень, тому що заплановано дуже багато, все паралельно, і це все зараз підготовка триває якраз паралельно. І я вчора зрозуміла, що насправді в нас і листопад скажений. Ну, але зараз ми прийшли до вас для того, щоб розказати про одну дуже цікаву акцію, яка називається «Ялинка добра». Суть її в тому, що майстринки Закарпаття, вони вже зголосилися, вже, тому що попередньо було проведено з ними інформування, і дуже багато людей зголосилися, виготовляють хендмейд іграшки для ялинки. Ми у визначений час, а саме 18 грудня, в Ужгороді у торговому центрі «Дастор» на другому поверсі влаштовуємо дуже гарну фотозону, де будуть ялинки. До речі, ялинки будуть живі, але дуже правильні, тому що нам ужгородське закарпатське лісове господарство надає їх у спеціальних горщиках. Їх буде три, вони будуть невеличкі, але це буде основа для фотозони, тобто будуть прикрашені хендмейд іграшками ці безпосередньо ялинки, будуть прикраси, будь-хто може прийти подивитися, по-перше, на ці шедеври, тому що те, що роблять майстрині закарпатські, це просто щось неймовірне. Вони вкладають туди свою душу, вміння, таланти, і це все робиться не просто так. Тобто у нас будуть ялинки, у нас будуть іграшки, у нас буде фотозона, люди будуть отримувати масу позитиву, а потім це все ще буде мати дуже логічну мету. І зараз хай люди краще про це розкажуть. Насправді ідея взагалі влаштувати таку собі благодійну акцію, тому що у нас завжди різдвяно-новорічний період, він насичений такими різними проектами, тому що ми не лише якби самі намагаємося робити якісь певні добрі справи, а ми намагаємося максимально залучати людей. Тобто ужгородців, закарпатців в даному випадку. І з ідеєю, власне, ялинки цієї добра до нас підійшла одна з майстринь, Каріна Вашкеба, і вона, власне, запропонувала, тому що минулого року вона брала участь у схожій акції загальноукраїнській. І вона дуже хотіла, щоб на Закарпатті, вона каже, на Закарпатті дуже багато майстринь, давайте спробуємо якось їх об'єднати, але я от не знаю, як це зробити. Ну, а нам же ж, як називається, ідея є, і подати, ми її розвинули, розкрутили цю ідею, тобто в такому ключі, що зараз уже спочатку ми це тестували, таку ідею, тому що ми хвилювалися, чи погодяться там майстрині активно взяти участь, тому що всі ж зацікавлені різдвяно-новорічний період, всі зацікавлені виготовити максимальну кількість іграшок, або їх потім реалізувати на різних ярмарках, тобто, ну, якось так от. І ми спочатку написали пост у Фейсбуці, де, власне, у відповідних групах. І ми були здивовані, що багато майстринь почало активно відгукуватися. Зараз вже більше 30 майстринь зголосилися, вже зараз виготовляють іграшки. Тобто це процес. Причому не тільки по одній. У нас було прохання, що якщо можете, то хоча б по одній, але там хтось сказав, я можу 2-3. Ну, тобто, є вже майстринки із Мукачева теж. А, власне, сьогодні ми хочемо, чого ми так от з Ужгорода приїхали до вас, серед інших проєктів, з-поміж інших, так, цей такий от є закарпатський. Да? Тому ми хочемо закликати всіх бажаючих, всіх майстринь, оскільки на Закарпатті їх багато, можливо, з районів будуть мати інтерес до нашої акції і захочуть надіслати нам свої іграшки. Іграшки у нас збираються в двох таких от точках, пунктах прийому, як ми їх називаємо, в Ужгороді. Це магазин Варвара на проспекті Свободи, і також Закарпатська обласна бібліотека. У нас є дівчинка, яка зголосилася бути куратором цього проекту, тому що зазвичай ми з Олею постійно от якось десь тягнемо все своїми руками і двома головами.
вами, і це досить складно. І тут з'явилася людина, яка охоче взялася за цю справу. Ми їй безмежно вдячні. Це Рената Голубка, вона працює в бібліотеці, і вона якби зараз координує цей процес збору іграшок. І власне, тож ми всіх закликаємо, якщо є бажаючі, будь ласка, привозьте в Ужгород або звертайтеся до нас у приватні повідомлення на сторінці у Фейсбуці. Ми знайдемо можливість вашу іграшку якимось чином доставити в Ужгород або якось її, щоб вона брала теж участь у цій такій благодійній акції. Тому що насправді ми все говоримо про те, що добро творити насправді дуже просто. Да? І всі великі справи роблять маленькі люди. Тому, зрештою, десь ця ялинка з цими іграшками, вона допоможе нам зробити добру справу. Ми хочемо організувати таку благодійну акцію, якби зробити свято, влаштувати для діток з малозабезпечених родин міста Ужгорода. Минулого року ми робили вже схожу акцію. Шляхом якраз ми не сказали основного, що іграшки, які будуть безпосередньо на ялинках, в один із днів будуть продані з аукціону, влаштованому безпосередньо там. У нас є дітки-волонтери, які вже є учасниками нашого іншого проєкту, якщо в нас буде час, ми про це ще розкажемо. Вони будуть закликати людей долучатися безпосередньо до аукціону, і от іграшки оцих майстринь, котрі будуть продані з аукціону, кошти виручення якраз саме підуть для діток з малозабезпечених родин. І ми бачимо, що потреба в цьому дуже є. Тому що був досвід такий минулого року, коли Микола Машійка організовував «Пробіжи, допоможи», такий благодійний забіг. Вони тоді набігали 9 тисяч гривень. Да, це був забіг, взяв участь мер міста, одним із в перших рядах, тобто бігли. І умова була така, що люди за те, що вони біжать, роблять якийсь мінімальний вклад. Мінімальний, наприклад, 50 гривень, а максимальний хто скільки хоче, тому що це справа благодійна. І таким чином зібралися 9 тисяч гривень, і на ці гроші нам вдалося зробити чудове свято для дітей, у яких, на жаль, життєві обставини не такі, які би хотілося, щоб бути. Ми тоді зробили їм свято, це були і Дід Мороз Снігуренькою, і піца. І я вам чесно скажу, що додосі мурашки йдуть шкірою, коли ти згадуєш дітей з родини, в якої шестеро діток, і от стоїть піца, стоїть там сік, ще там смаколики. І вони сидять, вони не торкаються цієї піци. А ми думали, що це не смачно. Ми думали, що щось не подобається. А нам жіночка, яка безпосередньо знає цих дітей і залучила, допомогла нам їх залучити, вона каже: ні, ви вже не розумієте, вони просто ще ніколи піци не їли, вони не знають, що це таке. І ми стоїмо, і у нас мурашки шкірою, розуміємо, що ну дійсно є життя, коли ти живеш в своєму якомусь світі, у тебе якісь свої реалії, ти навіть не задумовуєшся, бо ти не бачиш, як буває по-іншому. І коли ти хоча б якимось чином доторкаєшся до цього, це просто щось. І ми тоді зібрали, от якраз на ці гроші нам вдалося не тільки влаштувати свято, а їм іще подаруночки, солодкі, іграшки і плюс продуктові набори. Тобто ми з людьми самі пішли в супермаркет, накупляли всього-всього, скільки там бюджет цього, ну, це все забезпечував. Ну, і от такого. І тому ми зрозуміли, що це дуже потрібно і хочемо трошки в іншому тепер вигляді і для більшої кількості діток зробити все ж таки цей. До речі, якщо вже сказала про Миколу Машійку, то такий благодійний забіг буде і цього року. Це 18 грудня. Я анонсую, чому важливо, тому що хто хоче долучатися, може так само. Ну, скоро так, анонс піде, і це так само буде для благодійної мети скеровано. А, до речі, приймаєте ви лише іграшки чи, наприклад, пряники, цукерки? Тому що я знаю, багато в Ужгороді є майстринь, які виготовляють такі різнокольорові новорічні пряники. Чи можна, наприклад, їх? Нам зателефонувала майстринька з Мукачева, яка запропонувала зробити іграшки якби пряничні. Тобто ми залюбки, знову ж таки, тут немає якоїсь там певної теми, бо що іграшки мають виготовлені бути з якогось там матеріалу. Тобто все, що є бажання у майстринь якби подарувати, власне, на ялинку добра, тому що вона, власне, покликана. Надає її мета творити добро, то ми, в принципі, приймаємо. Тобто це всі іграшки, які будуть продані з благодійного аукціону, тому будь-які смаколики або там не смаколики, тобто іграшки, ми все залюбки приймаємо і будемо вельми вдячні. І знову ж таки, це можливість кожного перед різдвяно-новорічними святами доторкнутися до якоїсь доброї справи, відчути себе от, власне, добрим і творцем доброго такого от свята для дітей. Тут ще важливий аспект, що ми завжди виступаємо за те, що людина, яка робить хорошу справу, вона має отримувати щось взамін. В даному випадку ми пропонуємо майстринькам, тобто про кожну майстриню, яка дасть свій виріб безпосередньо на цю ялинку, на ялинку добра, буде оформлена інформація. Тобто це буде фотографія майстрині, її, хто вона, чим вона займається, ну, наприклад, її контактні дані. Ну, побачила я Янгола. Мені рекламка. Ну, так, тому що я побачила Янгола на цій ялинці.
жінці, я хочу 5 таких. Да? І я от дзвоню, домовляюся. І людині добре, тому що вона от десь поширює інформацію про себе. І це такий колобіг добра в природі. Ну так, це крута ідея. І, до речі, а ціни на ці всі вироби хто буде встановлювати? Вони самі чи ви? Ну, аукціон безпосередньо передбачає, що є якась стартова ціна, так. А далі в процесі безпосередньо вже от торгів, так би мовити, та, так голосно скажемо, тоді вже буде визначатись. Ми насправді страшезно хотіли зробити цю акцію у міській раді, бажано в день останньої сесії, але так сталося, що там у нас проводяться ремонтні роботи, і ми вирішили, можливо, воно не встигнеться до цього часу, вирішили не ризикувати, і тому зараз це. Тому, якщо нас хтось з міської ради чує і хоче зробити... Ні, хай долучаються. Тому що ялинка буде встановлена 18 грудня, а аукціон 21 грудня буде проходити. Не вперше ви вже організовуєте аукціони, як ми розуміємо. І наскільки, чи жаліють люди грошей? Ну, тут важко сказати, чи жаліють люди гроші, тому що у нас якби аукціон досвіду такого живого аукціону, це буде вперше наш такий живий аукціон. У нас був інтернет-аукціон, ми продавали мистецькі екоторби, які нам декорували художники з усієї України, учасники конкурсу «Срібний мольберт». Так, і це було 50 екоторб, які розмалювали, тобто екоторби були полотнами для цих юних художників, вони розмалювали їх, і в нас був такий інтернет-аукціон. І, в принципі, ми зрозуміли, що десь інтернет-аукціони – це не зовсім такий позитивний досвід, це не той майданчик. Звісно, там частина торб, половина майже продалася. Половина торб прийшла, причому, що там не було аж дуже запеклих якихось торгів, як бувають зазвичай, коли є ефект присутності. Тому що все одно, коли людина схована за маскою свого аккаунту, да, то ну, я не побачив там, да, вони якось так. А коли ти вже це проводиш безпосередньо у середовищі, де от всі кожен кожного бачить, і каже, ну добре, я там, воно все одно більш працює насправді. Ми після оголошення аукціону ці торби залучили як в якості показу на Ukrainian Fashion Bazaar. І моделі ну, з цими торбами пройшлися, ви можете подивитися, у нас на сторінці є фотозвіти, це шикарно виглядало. І люди, які були там, вони хотіли купити ці торби, але ми не могли їх тоді продати, тому що вже аукціон оголошено, вже ставки деякі поставлені, це було б не досить справедливо. Хоча з позиції аукціону це було правильніше. Ну, але ми вчимося, ми робимо висновки, і я думаю, що на майбутнє це буде тільки в хорошому. Виявити. Ну так. Але ви до нас прийшли не з одним проєктом, тому давайте поговоримо ще й про інші. Ну, зрештою, крім ялинки добра, ми плануємо тепер 16 грудня провести різдвяну майстерню. Знову ж таки, для того, аби ми цього року, просто бачачи, маючи минулорічний досвід, ми захотіли охопити більшу кількість дітей, яким хочемо подарувати свято. Да? Минулого року це було, здається, 30 дітей, 30 родин. От. А цього року ми хочемо зробити більше, тому ми намагаємося якимось чином придумати акції, організовувати якісь певні заходи для того, аби змогти зібрати якби потрібну суму, щоб в залежності від зібраної суми ми вже можемо орієнтуватися, скільки, скажімо, діток ми можемо охопити і скільком можемо подарувати радість. І тому, власне, крім ялинки добра, буде проведена різдвяна майстерня 16 грудня. Ми попередньо плануємо. Якби суть акції в тому, що це буде платно, тобто вхід в майстерню, як власне, буде платний, тому що там будуть проведені майстер-класи різні і для мам, і для діток, тобто це будуть і для дорослих, і для дітей. Ми намагаємося робити так, щоб, наприклад, якщо приходить ціла сім'я, щоб всім було чим зайнятися. Mm-hmm. Там будуть для мам, скажімо, будуть майстер-класи з карвінгу, тобто ми будемо вчитися готувати гарно новорічний стіл так, з мамами. Крім того, будемо декорувати красивими стікою пряники теж, якби в нас будуть для мам майстрині, будемо робити різдвяні віночки. А з дітками передбачено теж проведення ряду майстер-класів з виготовлення різних іграшок. Тобто це все така от різдвяна майстерня. Ми її назвали, тому що це майстерня, де ми готуємося з дітьми власне до Різдва. І чому якби це не просто майстер-класи для дітей, тому що там Різдво – це родинне свято, і якось хочеться, щоб і мами, і дітки були залучені в цей процес, тому що це така от свого роду магія. Так от, і в принципі буде проведена різдвяна майстерня, і кошти знову ж таки підуть на організацію
А новорічна заходу лише для вже діток, які живуть в інших умовах. Тому якось так. Ну, а крім того, в нас, власне, якщо говорити глобально про проєкт, в нас стартував тепер фактично проєкт «Вільний простір», який був підтриманий словацьким агентством міжнародного розвитку «Словакейт». Це великий проєкт для дітей Ужгорода, тобто для дітей і підлітків. Якщо раніше... Насправді це можуть бути і діти, і Мукачева, якщо хтось має змогу привезти дитину там, на наші заходи активності, то це абсолютно не заборонено. Чому кажемо Ужгорода? Тому що це, в принципі, територіально зручніше. Так? Ну, але насправді це для дітей різного віку і там дуже різнопланові заходи. Да, і ми якби намагаємося максимально залучати, бо там є вікові розмежування. Да? Тобто ми намагалися знову ж таки цей проект побудовувати так, щоб діткам, починаючи від садочка і закінчуючи старшокласниками, було чим зайнятися от в рамках реалізації цього проекту. І старшокласників ми намагаємося активно залучати до всіх наших заходів, тому що в принципі їхній проект — це школа лідерства. У вас в Мукачеві школа лідерства. Якби своя теж є школа лідерства. І ці підлітки, так, тобто учні старших класів, вони будуть максимально залучені у всі наші заходи різдвяні. Тобто вони будуть, ми будемо разом з ними вчитися взагалі якби з нуля створити там соціальний проект, будемо прописувати певні сценарії, будемо знімати соціальний відеоролик, який буде мати теж якби свою таку складову, буде мати мету, звісно, і він буде поширений всюди, тобто щоб власне про їхню діяльність на нашому проєкті. Розбирати, що таке толерант. Як правильно конфліктувати. Як правильно конфліктувати. Однозначно, тому що конфліктувати теж треба вміти правильно і виходити з цього, да, і направляти свої внутрішні ресурси в правильне русло. Тому що кожен конфлікт, він позитивний, якщо він закінчиться конструктивно. Да? Тобто, а не просто заради того, щоб випустити пару і не вирішити питання. Ну так. Ну, але насправді у нас, крім цього, там ще передбачені і воркшопи, і творчі тусовки, ми їх так назвали. Тобто суть їх в тому, що, наприклад, підлітки старші це люблять. Ми їм завжди кажемо, що немає якихось кордонів, будь ласка, не вважайте це, що ми прийшли, щоб вас тут щось розказати. Тобто ми всі разом, ми тусуємося, вони спочатку на нас так типу глянули, якісь незрозумілі тьотеньки прийшли, а потім з нами тусуватися. Да, а тут вони аж якось вже зовсім по-іншому на це подивилися. Ну і насправді, от старшокласники, ми на них якось покладаємо надії більше в сенсі такого практичного застосування. Так? Для меншеньких діток у нас, якщо говорити взагалі про малявок, буде театральна студія. Ми побачили, наскільки це потрібно і цікаво, тому що буквально завтра у нас закінчується проект, який був підтриманий угорським консульством. І це був проект, спрямований на діток-переселенців. Їхні родини. Це було теж дуже цікавий ряд різного плану заходів. Це були і психокорекційні заняття. Це насправді дуже, ну, бо дуже часто люди, коли чують, що заняття з психологом, вони це дуже сприймають насторожено. Але коли починають ходити, бачити результат, бачити, наскільки діти хочуть ходити, тим паче, що Мар'яна Мигаль, яка у нас проводила ці корекційні заняття, вона дуже професійно підходить до виконання своїх завдань. Ми дуже неймовірно вдячні, що вона долучається до наших проєктів. І бачимо результати. Так? І, крім цього, у нас була там театральна студія, і оці малесенькі дітки, дівчата, ви би бачили, ну, більшість це було дівчат, учасниць проєкту, якось так склалося. Гендерна є трохи нерівність, але ж вже як є. Вони настільки розкривалися, вони були зовсім по-іншому. Причому це не просто вийти на сцену, розказати віршик. Тобто це вміння комунікувати один з одним. Наприклад, у них були завдання, от уявіть собі, от, завдання. Дитині треба показати колір без звука. От їй кажуть там, Настя, покажи чорний колір. І дитина має показати колір. Або завдання, доведи, що сонечко і фортепіано – це те ж саме. І дитина, але це такі круті штуки. Ми дорослі, ми не можемо в це в'їхати, нам бо в нас є рамки, у нас є стереотипи, у нас трошки зовсім вже. І ми, діти, коли ростуть, там вони зажимаються в цих от рамках, вже стаючи дорослими. А діти, вони зовсім по-іншому. Наприклад, неймовірно було цікаво спостерігати. От було завдання, коли грала музика, і дітки стояли один напроти одного, і їм треба було навчитися торкатися один одного, для того, не боятися.
спілкуватися, оце щоб був ну бар'єр, да, щоб комунікація була правильна. І одразу під час виконання завдання було видно, наскільки хто закритий, хто більш відкритий, хто у кого, от, наприклад, там до дитина до одна до другої протягується, а в той так рефлекторно ніжка так піднімається, як захисна реакція. Тобто це насправді дуже тонкі психологічні речі. І ну, те, що це театральна студія, да, вони вчаться щось говорити, тому що як Елла Корнелівна, яка проводила з ними заняття, Григорєва, казала, що ви розумієте, що наше життя, воно завжди відкрите, да? І люди, як вона казала, що вони завжди, людина відкрита, яка вміє грати в хорошому сенсі слова, вона набагато краще себе вільно починає, почуває. І реалізовує себе. І вона завжди каже, що грати – це не означає на сцені. Ви ж каже, подивіться, вона дітям пояснює. Ви приходите в магазин, і ти, каже, усміхнена продавчиня, яка з вами гарно поспілкує. Це заряджає вас позитивом на цілий день. Це теж свого роду гра, але в хорошому сенсі гра. Ну, до чого я це все вела? До того, що ми зрозуміли, що це неймовірно потрібно, і воно працює, і діти задоволені ходять. Більше того, у нас дорослі хочуть просити мами на театральну студію. У нас є ідея зробити театральну студію для от мам. Типу, а у нас немає дітей, ми можемо прийти. Можете, дитячу групу чи дорослого. І ми розуміючи, ну, те, що це дуже потрібно і цікаво, ми взяли і вирішили, що у вільному просторі має бути і театральна студія. Звичайно, так, це цікаво. Що ще в вільному просторі? Важливий момент – це школа. Це так, це наш це такий... теж, чим наш біль і щастя. Я не знаю, тому що ми насправді дуже, якби, нас болять екологічні, власне, проблеми, да? І, зокрема, поліетиленозалежність, про яку ми вже всім вуха всі прожужжали. А вона дійсно так, це от якась серія, як наркозалежність, так, у нас такий свій термін – поліетиленозалежність там ужгородців закарпатців, з якою ми намагаємося теж боротися з шляхом от, проведенням різних акцій, майстер-класів, де ми декоруємо екоторби, тобто ми постійно акцентуємо на тому, що відмовся від пакетика, що пакетик не потрібен, і я все кажу, дай Боже, щоб більше людей ставало, які в супермаркетах на касах говорять, мені не потрібен пакетик, і витягували з сумки екоторбу. Угу. Тобто у нас екоторба, рух з екоторбами – це один із таких от теж пріоритетних напрямків діяльності, але крім того, що от ми намагаємося робити все можливе, щоб екоторба стала брендом десь Ужгорода і, можливо, навіть там Закарпаття, і щоб вона стала модною, то ми для того, щоб крім цього, так ми намагаємося виховувати якось дітей в руслі екосвідомості. Так, тому у нас, зрештою, в рамках вільного простору буде працювати екошкола для дітей, де діти 7-11 років, угу, де діти будуть мати. Це не будуть такі класичні заняття, там як в школі на уроках природознавства. Це будуть більш заняття, які спрямовані на вирішення, на акцентування на конкретних екологічних проблемах. Тобто кожне заняття буде якби присвячене певній проблемі екологічній, угу, де діти разом з педагогом будуть інтерактивно заняття. Так, де діти разом з педагогом будуть шукати шляхи вирішення, будуть пропонувати свої якісь певні ідеї, будуть робити багато своїми руками, так? Тобто там будуть і заняття, коли йтиметься про, наприклад, там сортування сміття або про там переробку сміття, так? Вони будуть із паперового сміття робити там крафтовий папір. Тобто вони будуть досліджувати багато різних моментів, вони будуть вирощувати там бактерії і мікроби, дивитися все під мікроскопом. Тобто у нас там заплановано дуже багато цікавих занять, і зрештою ми хочемо, звісно, в перспективі охопити якомога більшу кількість дітей, тобто щоб мали можливість відвідувати ці екозаняття, і вестиме їх наша така дуже хороша і добра подруга, і волонтер нашої громадської організації, сама вона еколог, Альона Булина. Крім того, що вона еколог, вона ще й хендмейдер, який виготовляє мило. Вона страшезно вболіває за екологію, тому що вона навіть варить мило, там шампуньки, це все абсолютно натуральне, тобто виступає за натурпродукт. Да. Класно. До речі, от що Люда каже, що наша мета – залучити щоб більше до екошколи. У нас взагалі насправді є мрія, і я знаю, що вона здійсниться. Ми страшенно хочемо з цими знаннями і з екоторбами йти до дітей в райони, особливо в гірські райони. Тому що ці діти, живучи в умовах постійного, коли вони бачать, що дорослі без якогось докору сумління викидають у потічок, несуть оце сміття з хати, викидають, та? І коли ти дорослого питаєш, а чого ти це? Так не ріка понесе. Та? Тобто і дитина, яка з маличку живе в цих умовах, вона не бачить іншого, в неї немає альтернативи, і вона не може бачити. Тому наше завдання – показати їм цю альтернативу. Тому що це печалька. Ну і знову ж таки, якби, якщо вже говорити про райони, ми зараз у нас
створюється фактично соціальна майстерня, творча майстерня «Пташка». Це, знову ж таки, соціальне підприємство, яке покликане допомагати громадській організації у діяльності, тобто кошти реінвестуватиметься в проекти громадської організації. І це майстерня, де будуть відшиватися екоторби. І ми хочемо дуже активно залучати до її діяльності мам, діток з ДЦП, тобто які не можуть влаштуватися на нормальну, звичайну роботу. І ми пропонуємо їм такий підробіток, тобто вони можуть у зручний для них час шити екоторби. І ми реалізовуємо ці екоторби не просто там, продаючи їх десь в магазинах, а ми реалізовуємо їх заходами, тобто ми проводимо різні майстер-класи. Тобто ми зараз, уже, до речі, зараз говорю, можливо, хтось нас почує і зацікавиться, ми пропонуємо творчі майстер-класи, такі арт-терапевтичні корпоративи для бізнесу, для великих підприємств, для банків, для інших структур. Тобто ми готові прийти з майстер-класами творчими, тобто принести фарби, принести торби. Розказати шокуючі факти про Ужгород і про поліетилен. Скільки купляють поліетиленових пакетів, можемо вам розказати. Тільки оці, що пакетики з ручками, 26,5 тисяч пакетів на добу. На добу? Це без цих малесеньких. Це в супермаркетах, там, базарах, крупних таких, так? Ну, це але в деяких супермаркетах вже практикують і екоторби. Екоторби, вони не практикують. Я от теж звертала увагу, коли досліджувала, власне, взагалі ситуацію по Ужгороду. Екоторби десь висять там, от, так, на задвірочку. І ніколи, коли ця тітонька на касі, вона ніколи не говорить. Вона каже, пакетик потрібен? Вона не говорить, пакетик потрібен, а може вам екоторбу? Да? Тобто, і можливо, тобто, ми з цим теж думаємо, яким чином боротися і як впливати на ці всі речі. Але зараз кажу, ми пропонуємо рішуче налаштовані, щоб боротися. Ми вже, можливо, десь в якомусь сенсі когось і дістали своїми екоторбами, але я кажу, ну, це вже принципова якась позиція, і це настільки от якось для нас важливо, я змогла відмовитися. Моя сім'я не використовує. Це практика хороша, там так і роблять. Це хороше, але за кордоном. Але з маленьких кроків це все і починається насправді. Ну, з себе, кожен себе. Бо хтось каже, що ми змінимо? І тому через дітей дуже важливо, тому що якраз саме їм формувати, тому що дуже важко насправді змінити переконання дорослої сформованої людини. Але це їй треба отак от, щоб щолкнуло, да? І щоб воно вже починало. Ну, воно щолкає, коли дитина приходить з майстер-класу за екоторбою, коли дитина виховує, коли дитина говорить, мама, от, не купуй пакетик, на тобі торбу. Так. А ми ж постійно акцентуємо, і всі учасники наших майстер-класів, вони якби нам обіцяють, що вони носитимуть екоторби. Так? Нас буквально тепер... Ми потім флешмоб влаштуємо, щоб продемонстрували. Ну, так ми плануємо акцію «Пакетик не потрібен», так? Тобто, яку будемо поширювати в соцмережі. Дівчата, це насправді дуже маленькі шмотки. Ну, а чесно, ось у вас дуже багато проєктів, ідей. Звідки ви їх берете? Звідки у вас натхнення? Ну, все валяється під ногами. Ну, так, правда, але дійти до цього дуже важко, тому що все, що ви говорите, я задумуюся, ого, справді, так, чому раніше про це не думали? Ми насправді дуже мало говоримо з того, що взагалі відбувається. Так? Якщо говорити там про ті ж екоторби, ми так само, у нас є акція зіркові екоторби, які ми називаємо. Тобто зірки, які приїжджають до Ужгорода з гастролями, вони ставлять автографи і розмальовують наші екоторби, які ми теж збираємо для аукціону, для того, щоб покращити, взагалі, якби розширити діяльність майстерні. Давай похвалимося, соціальні. Чиї автографи в нас вже є. У нас розпочав цю акцію «Бумбокс» Андрій Хливнюк. Він нам написав свій автограф. У нас є Юрій Андрухович, у нас є Артем Півоваров. І буквально два дні тому нам задекорували дві торби онука. Одну сама особисто, а другу вся її група. Тобто кожен, вона написала там онука, а кожен намалював те, на чому свій він грає. Так, клас! Звичайно, ці торби насправді вони не несуть дуже великого естетичного вигляду, ну, тому що це ж не люди, які малюють. Да? Оці торби, я дійсно раджу, хто нас чує, зайти до нас на сторінку ГО «Щасливі діти», зайти в розділ фотоальбоми і подивитися аукціон з продажу мистецьких екоторб. Дівчата, там такі були торби, це просто картини. Ти дивишся і ти просто в захваті. І насправді от ті торби, вони мають іншу цінність, да? Ну, тобто ці зіркові, але це інше. І ще дуже хотілося б наголосити, звідки от це все аукціон такий, аукціон сякий. Тому що за 2 роки, я кажу 2 роки нашої діяльності, бо насправді 20 листопада у день так дуже співпало у Всесвітній день дітей, у нас було 3-річчя. Ми дуже скромно промовчали.
От чому скромно? Тому що у нас насправді на голові дуже багато всього. Плюс ми там намагаємося привести в порядок наш казковий будиночок. Це наш офіс, ми його так називаємо. От і тому насправді, до речі, дуже вдячні людям, які нам допомагають його приводити в порядок, тому що насправді наш казковий будиночок такий в такому дуже був плачевному стані. І зараз активно, ну ти дивуєшся, ти реально плачеш від радості від того, що наскільки люди приходять і міняють тобі вікна. Це перевтілення. Але ви кажете, звідки це все береться? Це, знаєте, це як сніжний ком, який, типу, ти даєш позитив, позитив вертається, ти від цього ж ого, ти робиш ще більше, і воно така от відвідка. І знову ж таки, ми зараз ну рідко просимо в когось щось. Якось так стається, що ми просто або пропонуємо долучатися, або люди самі готові. Да? От зараз у нас в будиночку там змінюють вікна, нам утеплять дах. Це просто люди, які готові прийти, долучитися, допомогти. Да? Той же Небілекс нам безкоштовно встановили вікна. Для нас це щось таке. Ми з Олею ходили і не могли повірити своїм очам, своїм бухам. Ми ридали, що таке буває. І нам, коли інколи трапляються люди, які кажуть, що ну, ви там щось ніби ходите, просто ніколи в житті. Ніколи в житті ніхто не ходив і не казав, будь ласка. Ми робимо те, що ми безпосередньо відчуваємо і робимо. І це так от до чого я почала це говорити, що чому аукціон такий? Тому що не будеш ходити і казати, дойте, ми поможемо дітям. Ну, бо це неправильно. Типу, десь, можливо, на якихось перших початках, десь були друзі, знайомі, які там долучалися, да, там допомагали. Треба було сказати, що слухайте, в нас тут така ідея, може би ви долучилися. Тобто, да, і люди долучалися. А на зараз ми вирішили, що в принципі нормально в хорошому сенсі заробляти гроші для ініціатив. Ну так, да? Тому що це фандрейзинг, дуже... це пошук ресурсів і хороший. Чим тут добре? Тому що люди, вкладаючи кошти, да, наприклад, куплюючи цю ж саму іграшку, вони ж теж щось отримують взамін. Ну так. Ну, треба тому щось дати, це не просто отримати. Ти не просто вийшов, виніс в якусь скриньку і не зрозуміло, де воно пішло. Ми дуже наголошуємо на тому, що ми відкриті, і все, що ми робимо, починаючи від заходів, закінчуючи звітами, ми викладаємо в себе на сторінці в Фейсбук. Тобто для нас це дуже важливо і принцип. Принципово. Щоб і люди це... бачили, куди йдуть їхні кошти, да? Щоб люди розуміли, що вони їх ну, витрачають на добрі справи, грубо кажучи. Тому що, звісно, є набагато легший шлях, да? Там, робити якусь справу, піти до якихось заможних людей, сказати, от давайте там підтримайте, ми зробимо там фестиваль імені вас. Да? Що ми взагалі проти чого? Так? Тобто ми зацікавлені, ми йдемо важким шляхом, тому що ми навіть от, цими еко-майстер-класами і так далі, ми йдемо таким чином, що ми залучаємо якомога більшу кількість людей, щоб вони дізнавалися, щоб вони розуміли і десь задумувалися про те, що там вони забруднюють, яким чином вони можуть допомогти, да? Тому наша діяльність якась така от розширена. Зараз і до цього часу ми в основному працювали із маленькими, да, дітьми або молодшими школярами. От проект «Вільний простір» – це перший наш такий от глобальний досвід співпраці із старшокласниками. І ми зрозуміли, що це такий ресурс, це такий потужний ресурс, волонтерський навіть. Це такий настільки, це знову ж таки, ми не робимо це дві голови, чотири руки, чотири ноги, як ми робили це до цього часу. Так? Як ми минулого року перед Миколаєм, у нас була акція, збирали іграшки по всіх школах міста і потім розвозили їх по інтернатах. Ну, тобто була акція від дітям, від дітей. Дітей. Але все сталося так, що ми з Олею вдвох там три доби сиділи в будиночку, всі закидані іграшками, сортували ці іграшки. Потім, теж є на сторінці. Потім самі ми це все розвозили. Ми зрозуміли, що так ну, неможливо. От потрібно залучати якимось чином більшу кількість людей, тому що насправді після заходів, які ми проводили в місті, до нас почало звертатися дуже багато там активних мам, які готові долучатися, щось робити. І ти бачиш, що насправді ти не один такий крейзі, як нам говорять, і ти розумієш, що довкола тебе об'єднуються люди, і воно я все кажу, що світло притягує світло. І от на такому позитиві, чому нам допомагають люди? Да? Часом хтось запитує, а нащо воно тобі? А що ти з цього будеш мати? І ти сидиш інколи... Інколи бувають дуже дивні так... ситуації, коли ти сидиш перед людиною, знайомою, да? Ну, людина, яка вміє рахувати гроші, яка має бізнес, і вона тобі каже, а на що воно тобі треба? Ти сидиш і ти відчуваєш себе якось так трохи дивно, бо це так сказати, що от мене так пре, і мені так подобається, дуже дивно звучить в сучасних реаліях, да? І якось воно так. Ну і знову ж таки, ми намагаємося робити так, щоб громадська організація не була там прохачем, а щоб вона могла заробляти на себе, да? Тобто, щоб вона могла реалізовувати нормальна практика. Реалізовувати проекти, які там одні допомагають іншим. Тобто, реалізовуючи проект за гроші, грубо кажучи, ми даємо можливість і даємо можливість бути учасником проекту іншим дітям, які, скажімо, не мають цієї можливості. Це стосується наших літніх таборів, які ми проводимо для діток. Да? Тобто частина дітей оплачує своє перебування в таборі, а на ці кошти запрошує
вирішується інша дитина з багатодітної родини, яка не може платити це. Тобто це знову ж таки якийсь такий обмін добра і позитиву. І ми завжди відкриті до співпраці. І кажу, інколи коли часом запитуємо людей, які нас активно підтримують, да, там в плані і фінансовому, і десь ресурсами, і запитуєш, що чому ви це робите? Да, от вони кажуть, дівчинки, ви так настільки це щиро робите, що ми не можемо вам просто відмовити. Да? І ти сидиш, і ти знову повертаєшся додому там із мокрими очима. Вот, так, і перестань. Влаштує. І це дуже круто. Навіть такі сльози на очах – це позитив у вашому виконанні такому. І дуже радую, що справді ще таке існує в світі, тому що здається, що всі від кожного хочуть лише щось. Ні, дівчатка, відкриваємо секрет. Насправді хороших людей дуже багато. Ми в цьому переконуємося щоразу, щодня. І отак от, мене сусід нещодавно йшов, каже, от раніше все було нормально, а зараз люди злі. А я їм кажу, може вони просто біля вас так якось чомусь так стається, що вони притягуються до вас самі такі. Але це вже поважна людина віці, я не стала вступати в дискусію, але ми переконані в тому, що набагато більше навіть хороших людей. Ну, бо інакше би цей світ уже просто не існував. Саме так. Ну, дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. У нас у гостях була Ольга Павлова, керівник громадської організації «Щасливі діти», та Людмила Сюзова, менеджер проєктів цієї ж самої організації. Що наостанок побажаєте нашим глядачам? Будьте щасливі. І завжди залишайтесь позитивними і пам'ятайте, що великі справи роблять маленькі люди. Саме так. Приєднуємось до ваших побажань, а ми з Світланкою повернемось вже за декілька хвилин.